Бедный лис. Так. Сейчас достаем яйца. Тишу я отварила. Так. Всем доброго здравия. Сейчас буду вам показывать яйцо. Те, що ми проінкубірували от уток, де був один утенок, от гігантський цих білих уток. В чому ж була причина? Ви мене спрашуєте, спрашуєте. В чому ж причина, що утки не вийшли? Значить, серед цих яєць, от оце одне яєчко, яке я зафіксувала, ну, це зараз я от фіксую, щоб вам було лучше видно, воно було не оплод. Значить, у нас получили ми 6 яєць, один утенок і один неоплод. Тобто по оплоду, ну, зараз я візьму так, розб'ю, щоб було понятно, що дійсно яєчко. От бачите, воно хороше, жовточок красивий, один неоплод. Ну, а всі остальні яйця, що ж там з тими, Лена, всіма остальними яйцями? От утки, які в мене інкубірувались, я брала... Не отварювала всі яйця, як предыдущі года, а взяла кожне яєчко, не так, як я колотушка зараз побила, а акуратненько, акуратненько. Думала, можливо, там є гусенок, і його там змочить, щоб він доінкубірувався. Ну, це утки вже вони були після того, як утенок вилупився, ще длительний період времени в інкубаторі. От, понятно, що тут нічого нема. Я його беру от зараз. Я всі яйця так вскриваю, і перепелині, і курині, понять, в чому причина. Я не сирим, а беру, варю яйцо, потім мені більше буде зрозуміло, що случилось. Був тут ембріон, не був тут ембріон і так далі. Значить, бачимо, що був сформірований утенок. От в нього навіть є, видно, голова, скелет. Ну, далі приостановилось розвиття. Бачите? Приостановилось розвиття. Понятно, значить, качур з качечкою гуляли не зря. Так, а зараз я второе яйцо розпечатаю. Запись іде, іде. От, дивимося. От. Тоже на пол процесу. Тут утенок чуть получше. Тут у нього, бачите, от, даже лапки є. В першого лапків не було. Видно вам? От, почти, бачите? Тоже, от, даже вообще почти утеночок. Даже вообще почти утеночок. Но не дорозвився. Ну, от такий. Не виводимось, будемо говорити, його така получилась. От, потому що пишите мені, що ці, Лена, тяжелі твої утки, у них оплот із-за того, що качур здоровий, там утка, здоровий оплот. Є, ребята, оплот. Не оплот один був із 6 яєць. От, зараз дивимося ще. Тут щось взагалі. Чуточка-чуточка починалась. Чуточка-чуточка починалась. І взагалі, ембріончик, взагалі. От, бачите, маленький такий. Зараз я його трохи крупою витру. Взагалі мікроскопічний зародиш, бачите? Ну, теж сформірований клювчик є, навіть от крилишки є. Бачите, крилишки навіть є. Ну, махонький. Це от такий от. От. Бачите? А той він крошечка махонький. О. Так, і останнє яєчко. Якщо оце, наприклад, не лупляться, тобто приостановилось, можна в воду опустити яйцо, яйцо, яке почне там шевелитися, то ви його продовжите, щоб не вскривати, продовжите інкубувати. От. Ну, якщо вже длительний період времени, от вони не виходять, не виходять, понять причину, чи це температура в інкубаторі, или що було. Тут, а тут взагалі получше, получше утенок, на ньому і м'ясо прям пахне. Воно прям пахне, ребята, як наче не тухлим, не бздинням, не болтуном, нічого. Просто отварне м'ясо. От просто як варив м'ясо. Все.
Отакий запах. Нема ні тухлого, ні вонючого, нікакого. Просто тварне м'ясо. От бачите, якісь такі, як періодом. От одне яєчко геть меншеньке, да? Друге чуть лучше. От, а третє тут от такий от утюночок, видно вам? От такий от утюночок, бачите? От такі утята, а вони не вийшли. Ну, можете навіть написати в коментарях, в чому була причина. Причин інкубації може бути очень і очень много. Очень много. Не завжди винуватий цьому чоловік. От, не завжди винуват в цьому чоловічий фактор, не завжди винуват в цьому птиця, не завжди винуват в цьому качур. От, десь якась причина є. Не завжди винувата в цьому породність, не завжди. Ну, як би сказати, качур з качечкою, він тут поработав на славу, да? От видно, що вони тут були, запліднювались періодично. Ну, от такий от вийшовся результат. Навіть може бути і інкубація, інкубатор. От такі розвиття ембріонів вийшло. От вам понятно, ребята? Значить, це не м'ясна тяжела утка, що в неї нема виводимості, нема оплода. А плод був. От. Ну, от такі от на стадії розвиття отак вийшло. Що я буду робити з цими яйцями? Як я поступаю? Раніше це все я вибрасувала. Компостну яму, тобто навоз, все в сирому стані пережмакала. Тобто сирі яйця кинула в навоз, лопатою порубала. Все зверху навозом і все, на перегнивання туди, в компост. А потім я почала ці яйця проварювати і перевіряти, все-таки в чому була причина, так краще видно. І яйцо, воно не тухле, не вонюче, не спорчене. Тобто, якщо я цим яйцями скормлю собакам, якщо кормить, то треба шкаралупу зняти, тому що заб'єте желудок. От. І може погибнути, оцей шелухи валом стає, як мілкі кості. Ілі кошка, ну кошка не з'їсть, а собака буває проглатує і може остановитися желудок. Такого не робіть. Якщо для собаки шкаралупу зняти, шкаралупу курям віддати, от, ілі там з тої самої утки, а м'якоть, то це можна скормити собакам, кошкам. Вони дуже залюбки, це все з'їдять. От. Ну і як варіант перемішати це все з крупою, з зерном, з комбікормом. От, і дати той же самий птиці. Воно, я ще повторяюсь, воно не тухле, не протухле, не вонюче. Ми птицю цим не отравимо. От, тобто яйцо хто інкубірує і потім яйця ці вибрасує. Знаєте, що там навіть утки, кури, їм оцей протеїн, оцей білок, якщо ви покупаєте там м'ясокосну, якісь дополнительні там сірку, восполняєте білковий недостаток, от, соєву макуху або подсолнечну макуху. А це то є, що відходи від інкубації. Но знаєте, що інкубаторії, взагалі, от я себе розсматрюю, як би я поступила як государство. В государстві це нічого не вибрасується, воно пережигається, от, і пускається все на м'ясокосну. Трупні відходи, тільки в мене от воно не воняє, воно свіже, да? От. А трупні відходи, якщо це з інкубаторії збирається, це все пережигається і все відправляється в м'ясокосну. М'ясокосну, потім от це от скармлюється, як в государстві. От. Свиням в корм додається, собачкам, якщо кошкам, теж корма ви покупаєте, ви теж там це воно все є. Ну, тільки корма є преміум класу, а є з дешевим варіантом. Да, клювчики, глазики, ну все, хорошенькі отакі ембріончики. От такі от ембріончики, вони отварне м'ясо в Китаї або де там в Малайзії. Там же ж варять отакі от яйця і теж і в них як блюдо виходить. Його можна навіть от котятам моїм маленьким дати, кошкам дати. От. Ну і так само можна взяти
ступкою, як я завжди і роблю. Такий в мене макагончик є. І макагончиком зараз це все перемішається з крупою. От. У мене зараз цей на даний момент кукурузна крупа. Мені удобно кукурузною крупою, тому що в неї сама така от крупичка є, вона така калюча. І нею хорошо це все перемішати. Десь попадаються отакі, от бачите, як згустки, як жилток тверде. Ну, можна розламати, потім кури це все доб'ють. І куди я приміню? Я це все хорошо його от ступкою перетолочу. Крошечки, от эти вот, шкаралупочки, вот это все. Сейчас ступкой все перемешаю. Добавлю еще корм, який я делаю для птицы. Я показывала себе на YouTube-канале. Вчера я именно делала корм пшеницы, кукуруза и семена подсолнуха. И туда добавляла морковку терла. Вот. Вот где напали на бризгальскую курицу. У меня петух напал в ней. Немец на украинскую брезгальскую курицу. Я в то время делала комбикорма, я там тоже вам показала, с чего составляется цей корм. Корма делаю каждый день. Вот. И вот это все сейчас перемешаю и отдам, знаете, кому? От курчата, дуже хорошо подъем идет у курчат. Вот эту штуку я взю, она совсем твердая. Я сейчас... Жужа, иди сюда, кс-кс-кс. На, Жужа. З тайгою взяли. От, значить, я це зараз все перемішаю, я дам цыплятам. Рост цыплят прекрасний. Ось я зараз роздавила оцей ембріончик. Просто пахне м'ясо. І оцей ембріон, беремо його так руками, як кусок м'яса. Розбираємо. І все. Тут є і пір'я, якісь там хрящики, якісь там частиці такого, якесь м'яско. От, ну, це все, зараз цыплята з курми, вони будуть це все їсти, будуть органять, будуть тут один за одним. Отак я поступаю з яйцем, яке з інкубатора взяла, і воно не вивелось. Так само яйцо, ілі от утки, гуски, курки, перепіла, отварюю, і кожне я не вскриваю, якщо мені цього не треба, я макагончиком тун-тун-тун-тун. Вот так вот макагончиком ту-ту-ту-ту перемешала, и все це з'їдається. Если вы выращиваете птицу, в якой повышенный каннибализм, вот, то есть, как вот эти вот французские белые утки у меня, вот, были, они сейчас есть, там у них выводилась совсем была другая, то есть, лучшей процентовки, то вот таким вариантом во время инкубации я приглушила и клюв я им надрезала, они все равно перья долбались друг с друга. И в период инкубации вот таким вариантом я приглушила в них каннибализм, они перестали друг друга долбать. Плюс, как вырезается перепела, есть видео у меня на YouTube-канале, как приглушить каннибализм у курей, у цыплят. Остаются отходы перьевые. Перья снимаем с перепелов, делаю я кашу и туда. И все это приглушается. И все, и эти утки у меня каннибалы, они прекратили долбать друг друга. Если у вас есть цыплята пород вот этих вот сумасшедших, або есть у вас утка мулард, то вам вот такий вот варіант буде в пользу. Ну, скажете ви, звісно, Лена, у нас що ж, не так, як у тебе кожен раз інкубація. Ми раз заінкубірували, два заінкубірували, і більше, ну, нема у нас от этих вот ембріонів. Ну, і я говорю, що в мене хазяйство закритого варіанта, закритого формату, закритого типу. Я представляю себе як государство. У мене, от лично, у мене в хазяйстві, воно нічого не вибрасується. Якщо є відходи, вони перерабатуються. Если есть отходы от курей, воно перерабатывается или собакам, котам, или тем же самым курям, в органику, в огород. То есть минимально, что можно, вот как у людей считается мусор, да, вот этот мусор десь кудись вони можуть його отправить. Даже если у вас заинкубировали, нема там таких животных, яких я указала ранее. Берете вот это вот яйцо в сыром состоянии, выкапываете ямку такую глибоченьку на два штыка.
глубже, чем сантиметров 50 в землю, десь під якимось деревом, під якимось кустарником, там или ежевики, или смородини, или десь в малину. Ну, дерево у вас по-любому, клумба, роза. Ви викапуєте таку ямку невеличку, сипите туди от ці от яйця в сирому состоянии, рубаєте їх лопатою, прикриваєте землею, щоб... Почему так глубже, чтобы не достала кошка, собака якась, чтобы не разрила. Можете поставить там щиточек такий, чтобы они не разрили. И все, оце органика, туда сбегаются червяки, они это все пережамкают, пускают больше кислород в грунт, это все разносят, перемешивают, уже червяки там уже в земле, это все перемешивают. Это, ребята, природа. Все, что создано в вселенной, в природе, что создала вселенная в природе, вот, человек не может это прочувствовать, осознать, и тем самым он засоряет планету. Он тут, как я и говорила во многих видео, в эксперименте. То есть він з кодом засорять планету. Один це понімає, свій код може розшифрувати, другий це не понімає, і він тут, ну, сили такі ним владіють, де він засоряє планету. Навіть є отакі острова туристичні, от Шрі-Ланка, Балі, навіть от у нас в Карпатах. Карпати засорені тим же самим мусором, тому що чоловік понімає, це не чоловік, це дебілоїдна п'ята раса. Він бере все в мішок і везе в природу, засоряє. Він не розуміє, що це все. Можна його утилізувати, здати як мусор пластик, здати як мусор стекло, здати як мусор железо. І то, що є відходи від господарства, від кухні, воно тут же ж ти живеш на тих 4, 6, 10, 50 сотках. Ти його одразу, якщо взяв ти його з природи, то ти його і віддай в природу. Аналогично, если ты двухногое существо, ты же тоже пришло из природы, создалось из природы, и ты тут на цей планете Земля, ты туда же так же само підешь на переедание тем же самым микроорганизмом, червям и так далее. Лучше, конечно, это уже крематорий, к чему я и говорила, и сама себе сказала, и детям сказала, что для меня, для моего тела, вот душа моя взяла мое тело на цей период пройти эксперимент на цей планете, моя душа уйде дальше выполнять другую функцию, другие действия, а вот тело мое піде куда? В печку сожгли, развеяли по полю, по лесу, по воді, і все, воно ушло в природу, і все, нічого не осталось. Природу я не загрязнила тими мікробами, мікроорганізмами, які напітала неправильною життю, або правильною життю мій організм, щоб я не була, моє тіло не було розносчиком всякої зарази. Тобто, от так. От я вам і показала яйцо. А яйцо, беру кастрюльку. Ну, у мене це стара вже кастрюля, використовується вона по хазяйству, вже така проработалась в неї дно. Проварили, тобто воду набираємо, на газ проварили і все. І все, і от ці от яйця йдуть. Ну, зараз можу крошечку кинуть, чуть-чуть покажу вам, як цеплята це все будуть їсти. Ну, ви самі розумієте, що це починається ор-крик. А ну, йдемте, вони тут... Їдять те, що утром намішане було. Кашолки я вам показувала з травою, попереворачували. От, теж кашолку з травою перевернули. Я показувала вам утром, відео загружала, так що подивитесь. Ну, це я не розтолочила, нужно би було би краще розтолочити. Зараз отак я сяду і от дивіться, зараз підходять цеплята, кожен угощається своїм кусочком білка і убігає. А краще би це розтолочити, от, получше би. Ті не можуть зрозуміти, чому це все улітає з кормушок, а не з миски, а не з кормушок. І от навіть куриці взрослі, які їдять отакі от віщі, у них і яйцо намного крупніє. Ну все, молодняк устроїв скандал. Куриця бризгальська навіть спригнула з гнізда. На, угощайся. От так. Я думаю, ви мене
Поняли? Вы меня почули. С вами было хозяйство Хитрук Елена Жизнь. И наши куры в породе мини-мясные палевые белохвостые и куры породы бресы, брезгальцы, французская курица. А в этом году, 2023, у нас помесь бресы с мини-мясными. Вот такие варианты прекрасных петушков. С вами была Хитрук Елена, дала вам такую информацию, и мы могли расшифровать, почему вывелся у нас один утенок. Все, я это перемешаю, сейчас добавлю корм, чуть добавлю еще водички, чтобы это было жиже, и занесу своим уткам, волкодавам французской селекции, а у них там из 20 яиц вывелось 15 утят.